Шановні наші глядачі, шановні наші підписники, нам знову приємно вас привітати в локації «Мій інструмент». І сьогодні буде трохи незвичайний огляд, тому що я хочу вас запитати, а який інструмент буває без електричного живлення? Звісно, ви мені всі будете відповідати: «Олександр, а де Волт? Він же акумуляторний інструмент, і ви його пропонуєте». Звісно, пропонуємо, але зарядний пристрій потрібно також вмикати в розетку. І сьогодні наш відеоогляд буде про ось такий бензиновий генератор від нашого партнера-виробника Enersol. Це європейський виробник, який пропонує досить якісний силовий інструмент. І вже скоро в нашому асортименті з'являться і віброплити, і вібротрамбовки. А зараз ось ми завезли ось такі генератори, тому що саме в Харківській області поки що, як кажуть, точечно починається відключення електроенергії. І ми завчасно для наших клієнтів ось завезли такий електричний, бензиновий, точніше, електричний генератор. І зараз ми бажаємо вас познайомити, нам самим цікаво, як він виглядає. І те, що перше ми бачимо, і досить приємно це бачити, наголошую, це ось такий протокол випробувань електростанцій. Тобто кожна електростанція від виробника Enersol, перед тим як відправляти своєму покупцеві, проходить ось такий протокол випробувань. Ну, крокуємо далі. Відкриваємо. А, хочу відразу вам нагадати, що це у нас іде 2,5 кВт номінальна потужність і 2,8 максимальна. Двигун 7 кінських сил. Ну, 230 вольт. Ну, як бачите, об'єм двигуна 210 сантиметрів кубічних. Так, крокуємо далі. Це самий такий ось ходовий бензиновий генератор. Ну, зараз будемо разом з вами доставати його. Прибираємо картонку. Так. Ну, а ви, шановні, разом з нами будете якраз знаходитесь в локації «Мій інструмент» і дивитися, як він виглядає. Ну і, по-перше, хочу від себе завідразу сказати, що досить красивий дизайн. Ось тут з'єднання металевого баку з такою пластиковою декоративною кришкою. Дві йдуть розетки на 220 вольт, вольтметр, автоматичний вимикач. Ось під'єднання на 12 вольт. Це виглядає досить достойно. Ну, шановні, первинний огляд такого генератору. Перше враження досить гарне. Ми в наступних оглядах спробуємо запустити, перевірити амплітуду, але це все вже будуть інші огляди. А поки що ми вас забажали познайомити і наголосити, що в локації «Мій інструмент» є не тільки інструмент DeWalt, а і ось такий силовий інструмент від виробника Enersol. Дякую, що ви з нами, і до побачення в наступних оглядах.